Чергова стрілянина сталася в американській школі. Один з учнів відкрив вогонь в навчальному закладі міста Мерісвілл під Сіетлом. Очевидці розповідають, що учень стріляв з пістолета. Постраждали четверо людей. Троє з них перебувають у критичному стані. Нападника вбито. Варто зазначити, що під час перестрілки кільком людям вдалося вибігти зі школи та заховатися на території сусідньої церкви. За інформацією місцевої преси, нападник відкрив вогонь по двоюрідних братах та дівчині, яка відмовила йому в побаченні. Thank you.